Стадіон «Чорноморець» знову не змогли продати навіть після п'ятикратного зниження ціни. Це була вже 15-та спроба. Ціну знизили порівняно з минулим тендером у 3 рази, з 733 мільйонів гривень до 228 мільйонів. Перша стартова ціна була більше 1 мільярда гривень, після чого вартість арени почали регулярно знижувати. Проте охочих придбати стадіон так і не знайшлося. Хоча продається не тільки сам об'єкт футбольної інфраструктури, а усі комерційні приміщення стадіону, готель, бізнес-центр, підземний паркінг.